хвилі найтеплішого полюсу планети і каналу 402. Нарешті чуємося разом. Віка Петрова, Роман Матлюк. Та, Роман, ти перше представила і себе, і мене одночасно. Давай. Друзі, вітаю всіх. Говори. Та, вже сказав, вечір четверга сьогодні, і сьогодні ми, як завжди, розповімо вам про якусь цікаву країну, куди ми можемо поїхати, куди ви можете поїхати. І сьогодні, друзі, буде цікаво дуже, тому що їдемо в особливу країну, куди не дістанешся потягом або літаком. Країна, в якій безкоштовні поштові пересилки. І країна, рівень життя в якій один із найвищих у Європі. Отже, куди їдемо? Куди їдемо? Ну, а друзі, сьогодні ми мандруємо у дуже чудову країну. Андора. Про Андору ми сьогодні будемо розповідати. В Андорі є Андора є однією із найменших держав у світі. Столиця країни Андора Лявелія розташована на висоті 1029 метрів на рівні моря і є найбільш високогірною серед усіх європейських столиць. Ну, а також, зокрема, у Андорі у 1864 році були заборонені адвокати, і тому люди або їхні родичі тепер захищають свої права самостійно. Франції або в Іспанії. Щорічно Андору відвідують близько 11 мільйонів туристів. Це приблизно у 140 разів більше чисельності корінного населення країни. Ось так-то, друзі. Ну, а їдемо, як звичайно, не самі. З ким їдемо? Ану, скажи. Друзі, сьогодні, чесно, я буду дуже-дуже для мене буде цікава передача, тому що сьогодні я їду в Андору із двома красунями. Одна – це золотий голос Західного полюсу і золоте волосся Західного полюсу. Віка Петрова, моя співведуча. Дякую. Віка. Так, я завжди радий з тобою їхати, а поплескати собі не забудь. Давай, 3-4. Друзі, і сьогодні із нами їде ще одна чудова дівчина, яка була в Андорі, яка була не тільки в Андорі. Дівчина, обличчя якої ми можемо бачити і на білбордах, і часто в Інстаграмі. І ще побачимо. Обов'язково. І вона є переможницею сезону весна-літо 2018 року Starface of the Season. Софія Гунерська. Вітаємо, Софія. Дякую. Ти, напевно, часто тепер чуєш оплески, шалі викрики у свою сторону. Оу, Софія, давайте з вами зробимо фото. Ну, найбільше... Так, сказала дуже скромно. Найбільше так. Я, напевно, чула оплесків і давайте зробимо із вами фото на самому святі, а вже саме після вручення. Скажімо так, це підвищило зацікавленість публіки до мене. Ну що, ну давай тепер розповімо трішечки про сам конкурс Starface of the Season. Як от тобі, скажімо так, було тяжко готуватися, але легко перемагати? Чи було тяжко і одне, і інше? От це ми було бачимо, питання що голос... чи ствердження, Роман? Це було питання. Готуватися і перемагати було однозначно помірно. Тому що підготовка моя тривала рік, можна сказати, тому що я відвідувала конкурси краси із таким, знаєте, бажанням дослідити все це, подивитися, як поводять себе дівчата, які згодом перемагали на них. Однозначно, тут не зіграло те, що зіграло те, що я не боюся публіки, оскільки вже мала справу із сценою неодноразово. Ось, тому готувалася я доволі сумлінно, цікавилась, читала багато про це, ходила так також раніше на конкурси Starface, спостерігала за тим, як це все відбувається. Ось, а згодом уже пішовши на кастинг, і коли мене вже відібрали, я почала для себе досліджувати, так би мовити, цю кухню із середини. Ти говориш про те, що дивилася за іншими конкурсами, а для себе обрала саме цей. Чому? Чому? Напевно, цей мені ближчий до душі. Ви знаєте, коли говорять про цей конкурс, то не говорять просто конкурс краси. Це іміджевий конкурс краси та моди. На хвилиночку. Тобто... Тут іде мова не тільки про красу, навіть на дві, а йде мова і про те, як ти себе подаєш, про твій стиль. А стиль я маю, стиль я вже для себе давно вибрала доволі таки, і це завжди для мене класика, і це була можливість така заявити про себе як особистість в плані іміджу, стилі, ну і само собою краси. Ми вже питалися поза ефіром, але ще раз, що пропонує конкурс після його завершення? Ти перемогла? Що далі? Конкурс пропонує учасницям, принаймні раніше точно пропонував і зараз пропонує, чи бажають, можна домовлятися, укладати контракт про співпрацю із Starface, тобто як модель,
Ось, і відповідно вже працювати від, ну, як обличчя від Starface Family. Ось, надзвичайно обличчя цікаво. Бренду. Ну, це іде не обличчя бренду. Це іде справа така, що ти працюєш моделлю, але разом з цим ти маєш відношення, ти працюєш як модель від Starface Family. Тому шляхи розходяться, скажімо, є такі два шляхи після цього свята. Перепрошую. Ти або йдеш і працюєш із Starface, або самостійно розвиваєшся. Це модель непроста, вона легких шляхів собі не шукає і обрала теж непросте рішення. Ми так розуміємо, так. Що ти далі плануєш розвиватися сама? Я так і планувала розвиватися надалі сама, самостійно, незалежно від Starface Family, але мені організатори зробили доволі цікаву пропозицію, про яку я говорити ще не буду, і це значно крутіша пропозиція, ніж просто контракт модельної дівчина суцільний співпраці. Секрет, вона мені нічого сьогодні толком не розказала. Це секрет, це не можна говорити, я потім скажу. Ну, бачиш, які ви дівчата загадкові. Ти знаєш, ти, до речі, також інколи така буваєш, так, я це тобі не кажу в очі, просто я так от думаю, коли ж вона це відповість, я пробую робити це, якимись там, не знаю, шоколадками там. Скажи, а вона не ведеться, розумієте, отак. Чоловікам не все корисно знати, тому, Роман, нас сьогодні тут дві, перепрошую. Ну, їх теж два. Ну, так, так. Ми я і Андрій за камерою, так, ми з каналу 402. Так, ми просто мотаємо це все поки що на ус, а потім пізніше ми вам розкажемо все, що ми про це все думаємо. Андора, ну, чому ти для себе її обрала? Може, тому що вона схожа на Пандору? Ні, у мене немає Пандори. І, напевно, це рідкість зараз. Хоча я дуже хотіла. Що, дівчат немає Пандори? Так, ось. У мене теж немає. Круто. І в мене теж немає. Ми солідарні в цьому. Так. Андрій, в тебе є Пандора? Андрія немає Пандора. Країни Андори ми не обирали, починаючи нашу подорож. Андору відвідала я на початку травня. Тобто це тільки місяць пройшов із поїздки. Їхали насправді в Іспанію, Барселону. Проте, як вже потім нам говорили, Іспанії була доволі така суха, холодна зима, тому, приїхавши в травні, ми очікували, що от зможемо покупатися на морі, позагорати, позазмагати, відпочити. Не вдалося, тому що море було ще занадто прохолодне, погода не давала можливості навіть загорати. Тому, як вже на місці, зупинилися ми в Санта-Сузанні, то вже... вирішили, що ж робити, тому що погода, ну, така була, що реально з планами нашими не співпадала. Тоді ми вирішили, почали гуглити, що тут є поблизу цікавого, відвідали Жерону. І, звісно, перше, що прийшло в голову, це на день, маючи машину на прокат, поїхати до країни Андори. Вона надзвичайно зацікавила. Ми день перечитували, дізнавалися, що там таке цікавого, вау, круто. Чесно, з перших слів про те, що Андора – це маленьке князівство, що це є країна, яка входить навіть менше 10 країн, котрі є найменшими в світі. Це надзвичайно все цікаво. Тому не поїхати туди, знаючи, що туди доїжджати нам тільки 3 години і маючи автомобіль, напевно, було б безглуздям. Ось. І наступного дня вранці ми вже вирушили до Андори. Це була компанія зі скількох людей? Ні, це була моя найрідніша компанія, моя кохана людина. Ага. Тому подорож була, знаєте, ну, приємною однозначно. Тет-а-тет, є. Ну, ми так зрозуміли, що в Андору ви поїхали явно не шукати море, тому що моря, ми знаємо, там немає. А за чим їхали? От що шукали? Що шукали? Хотіли подивитися на це все зсередини. Ми прочитали про те, що вона є найменша. Ми хотіли відчути оцю атмосферу міста, що там. Тому що там є 7, так би мовити, таких громад. Ну, можна сказати, таких в нас областей чи що. Ось, ми були тільки в столиці, тому що на Андору в нас був тільки один день. Ну, за один день ми розуміємо, що Андору можна, в принципі, подивитись майже цілу, а за тиждень чуть не перепис населення там так, зробити, так, вона не є, якби велика дуже. Так.
Ну, ви побачили багато за той день. Ми побачили багато. Ми походили, погуляли по столиці, подивилися, от переглядали, дійшли до термального центру. Потім ми ходили, гуляли столицею, дійшли до термального центру, і потім зрозуміли, що перше десь там, що термальний центр, це вже за межами десь біля столиці. Тобто якось ми так навіть не зорієнтувалися, не зрозуміли, коли ми опинилися поза межами столиці самої. Ось, дуже класно і навіть шумно було це побачити річку Валіри, котра там протікає, вона є і біля Мадриду, і до Парижу в Франції. Вона з'єднує так три столиці. Так, і вона дуже шумна, вона справді повноводна, і те, що вона бурхлива, це 100%, тому що відходиш від неї, ти чуєш, ти можеш орієнтуватися. Ну, насправді в Андорі не так важко загубитися. Стосовно того, як турист, ми були на автомобілі, можу сказати сміливо, що надзвичайно важко із паркуванням, тому що гори, як-не-як, поверхи, паркомісця, важко було заїхати, знайти щось, з цим були такі невеличкі проблеми. Ну, але ми розуміємо, не ти була за кермом, була твоя кохана людина, мабуть, так. Ну, тобі було простіше. Ну, мені було простіше, але мені треба було морально підтримувати. Ну, тобі треба було це селфі знімати в той час. Мені треба було так, селфі знімати, без селфі тут ніяк не було, без сторі, тому так, ось, було цікаво. Що побачили найцікавішого? Що найбільше тобі запам'яталося з столиці Андори? Ми розуміємо, що там вона дуже високо, там дихати, можливо, трохи тяжче, ніж тут у нас, можливо, не дуже. Запам'яталося мені найбільше це годинник і запам'яталися мені ціни. Ціни високі? Запам'яталися ціни тим, що ціни насправді там немає податку. Податок на певні товари не сплачується, тому алкоголь там в рази дешевше. Стосовно пального теж дешевше. Але ціни добре, що запам'яталися у доброму контексті. Так. Ось. І це, чесно кажучи, приємно здивувало, тому що для європейських цін це просто вражало навіть. Було цікаво, знаєте. Ну, читали, ну, здається, так, приїдемо, ну, плюс-мінус, десь там буде щось. Ти знаєш, так? Я ж тепер розумію, чому там 11 мільйонів туристів в рік. Друзі, тому що в Франції дорого, в Іспанії дорого, приїхали туди, заправилися, алкоголю попили, розумієте, що там треба накупили, і поїхали назад відпочивати, нічого не витрачаючи там на французьких чи на іспанських. Так. Правда, бізнесмен? Нормально, як на мене. Це точно. Ну, ми, напевно, ділися схожою схемою. Розкажи взагалі, з чого розпочинався відпочинок твій? Чому так вирішила саме туди? Дуже хотіли в Іспанії. До Варшави ми поїхали автомобілем. Залишили його, потім мали нагоду летіти на літаку. Зараз, як називається, не можу знати, Ryanair. Це щось новеньке. А ти купувала? Я не літала, я цим всім не займалася. Я взагалі, це був мій перший переліт. Ти не знаєш, за скільки квитки купували? Не знаю. Добре. Для чого? Жінкам це не треба знати. Це насправді має знати, я знала, людина. Але я щось це не запам'ятовувала. Це вже була інформація, яка, не знаю, мені здавалося, вже мені буде супер потрібна найближчим часом. А коли ти їздила? На початку травня, 13 травня, здається, ми повернулися, або 13-го? Місяць тому. Це якраз той період, коли ти готувалась до конкурсу. Так, я пропустила 3 дефіле, планувала пропустити 2, так вийшло, що змінили графік, пропустила 3. Тим не менше, все нас догнало. Але бачиш, що подорож тебе заразила і надихнула навіть на допомогу, бачиш, тобі допомогло. Напевно, так. В цьому і є, тому що було багато вражень, багато хто питав, ще щось дало можливість переключитися. Під час подорожі була можливість налаштуватися на конкурс, всі деталі продумати, проаналізувати. Ну і вже приїду з новими силами іти до перемоги. Ну, це дуже правильно, і особисто, як на мене, це мала би робити кожна людина, яка от готується до чогось великого, тобто знайти десь джерело натхнення і відповідно до от того, що ти готуєшся, якраз себе тим підбадьорити і додати собі енергії. Ну що ж, друзі, ми перервемося на недовгу рекламну паузу, після чого продовжимо розповідати, що ж такого суперцікавого ще є в Андорі. Разом із Софією Гунерською, ну і з нами Віка, Роман та... Будьте з нами, не перемикайтесь. Па-па,
після короткої реклами ми повернулись. Хочемо нагадати, що партнером програми «Пакуй валізи» є ресторан «Прованс». Друзі, і увечір на Івана Купала українські красуні боротимуться за корону «Провансу» у фіналі конкурсу «Мадмуазель де Прованс». Ще на вас чекають лаунж-вечірка, ніч на Івана Купала, вишуканий фуршет і, звичайно, подарунки. Це все буде 6 липня о 19-й в селі Підгір'я Богородчанського району у ресторані «Прованс». Запрошення за телефоном 066-101-65-08. Кількість квитків обмежена. Інформація, як завжди, пролунала на правах реклами, а ми далі у цей четвер пакуємо валізи з нашою прекрасною сьогодні гостею Софія Гунецька, переможниця конкурсу «Starface». Так, Софія Гунерська сьогодні у нас у гостях. Друзі, і ми говорили про Андору, але трошки зачепили і не договорили. От щойно в перерві розказала нам Софія, що от перед Андорою по дорозі з Іспанії є дуже класне одне таке місце. Софія, давай трошки так детальніше. Знаєте, коли ми брали машину на прокат для того, щоб в Іспанії, щоб подивитися щось таке, знаєте, побувати в місцях, котрі є не туристичними. Але як ви складаєте ці маршрути? Ну, сідаємо, гуглимо, складаємо, плануємо. Головне те, чого хочеш, плюс можливості, і складаєш маршрут. Все а просто. Де треба шукати? Де треба шукати? Інтернет, простори інтернету зараз дають нам все, що захочете. Надзвичайно багато інформації. Це не якісь спеціальні блоги чи сайти? Ні. Відгуки туристів. В плані, до речі... Поможи нам спланувати подорож. Google. Google в допомогу. Просто Google, тому що подивитися? Так. Локації. Google локації, в плані того ще, ну, знайомі. Насправді, організацією... Організацією, власне, цієї поїздки не супер, я займалася. Ось, я лише так частково, знаєте, з сторісами своїми. Ось. Ну, давай, що побачила? І так, дивіться, їхали ми, значить, із Іспанії, із Санта-Сузанни до Андори. І заїхали в село, називається Сакна. Я не знаю, чого я запам'ятала. От в Барселоні будівлю Гауді, Саграда Фамілія ледь запам'ятала, а село Сакна запам'ятала. І знаєте, наскільки класно. От там побачили справді таку різницю того, що... І там було видно оці ферми такі, знаєте, оця така природа, ота рослинність, ті дерева, там ж кінець кінців, Піренеї, це ж такі гори, там, ну, вище 3000 метрів гора, це не наша говерла, навіть це, ви розумієте, вище, це висота, це наскільки лісистість, це така краса, така свіжість, що ми собі уявляли трохи не так Іспанію. Ось, і заїжджали в це село, ми так звернули з дороги, з навігатора, ризикнули і не розчарувалися, тому що надзвичайно було красиво. Зрозуміло. А от скажи, мені от ті от села, про які ти зараз розповідаєш, асоціюються з рекламою шоколаду Мілка. Ну, я думаю, це не прозвучить на правах реклами. Так, альпійський шоколад, там оці всі штуки, там фіолетові корови, пастухи такі в брилях. І там... Так. Було щось таке, не було? Аналогічно. Справді, якщо подивитися один із моїх сторі із, власне, цієї подорожі, ну, то можна побачимо, побачити. Певно. Ні, вони є, до речі, вибрані. Тепер є нова функція, можна зберігати. Так, супер, так. Добре. І там є Іспанія, там можна побачити. Справді, ми повільно проїжджаємо. Пташки співають і реально пасуться такі красиві корови, такі, знаєте, які в нас не побачиш просто. Фіолетові. Гарні корови. Не фіолетові, але на жаль. Такі фотогенічні, знаєте, і ти знімаєш сторіс, вони ж тобі повертаються. Ось, і, вони вже дресировані така, просто. Така атмосфера. Їх навчили на сторі реально, позивати. Скільки, ну просто така картина, що хоч вставай і малюй, якби вмів. Класно. Ну, замість фотографуй. Ну, замість малювати, якраз можна знімати сторі і фотографувати. Так, тобто так. Це дійсно класно. Що обов'язково потрібно відвідати в Андорі, коли ми плануємо самостійну подорож вперше, як хтось? Тоді ви краще загуглити більше, ніж я. Для початку. Давай, з того, що ти бачила. Дивіться, мені запам'ятався, я вже говорила про годинник. Годинник – це подарунок довірної особи Сальвадора Далі Андорі. Годинник іде, це текучий що? Годинник, угу. Це іде така собі статуя текучого годинника, і вона несе в собі таку сутність, ідеться про те, що рух часу і нашу неможливість вплинути на нього, угу. Змушує задуматись.
Не знаю, наскільки це правда, але я читаю часто факти, знаєте, і коли одного разу прочитала, мене такий факт насмішив. Про те, що Сальвадор Далі почав задуматися над роботою, ну, такого годинника, його надихнуло на цю роботу з'їджений плавлений сир. Так, тому я, що я годинник про справді такий чомусь. План. Годинник, він такого коричневого кольору, до речі, той годинник, якщо ви загуглите, подивитесь на нього, він такий от так, так якби шоколад поставити на такі невеличкі східці, і він так спливає. Так. Я не знаю, який чи сюр, чи не сюр, але він дуже класно виглядає. От. І ще навіть час показує, правда? Не так. Показує. Це не важливо, в принципі. Час поплив, так, так. Головне це... Ось, заходили дивитися ще, звісно, куди, як не зайти, не подивитися на шопінг ціни. У мене з європейським стилем не все не співпадає, тому що там більш, ну, інший стиль, трохи відрізняється від нашого українського. Простіший, так. Так, так, і не все, і я собі не можу там закупитися, але зайти, поцікавитись, подивитися, у них було цікаво. Ну, чесно, от подивитись і поцікавитись. От щось от з того всього, ну, підійшло би тобі чи? Ну, так, так. Ну, напевно, підійшли би базові речі, там, не знаю, якась біла сорочка, чорні класичні штани, навіть із жакетів, піджаків, нічого такого, щоб мені підійшло. Ти любиш класику? Так. Так. Бачиш, сьогодні я принесла приклад класичний з собою. Я сьогодні теж бачу, ти теж в піджаку. Хіба штани? Штани класичні? О, я готувала до цієї класичної зустрічі. Віка, ти штани рекламуєш чи себе рекламуєш? Та трохи штани. Я вам потім скажу, де купити. Як Софія казала, що розкручує свій інстаграм, то я так само тепер штани буду рекламувати. Друзі, всі деталі, як завжди, в інстаграмі. От сьогодні, ви розумієте, 104.3 – це просто класно. 402 канал – це так само, але всі подробиці, як завжди, в інстаграм. Всі хочуть бути блогерами. До речі, та, заходьте на нашу сторінку в Західний полюс в інстаграм, і у нас є сторінка у Фейсбук. Там, до речі, ми вели трансляцію. Хто прослухав половинку від Софії, то можете доєднатися. Так, ну і друзі, ще от, Софія, твоє побажання всім людям, які от збираються десь в Європу, збираються, можливо, в Андору, можливо, в Іспанію. Якесь побажання, меседж якийсь? Ви знаєте... Важливо те, якими ми повертаємось із подорожі. Подорож – це не має бути щось таке подивитися і поставити галочку, що вау, круто, я там був. Подорож має бути така, що ви маєте для себе щось взяти із неї, взяти щось для свого мислення. От такі якісь цікаві моменти. Навіть той же Сальвадор Далі із цим плавленим сиром. Люди, це цікаво, розумієте? От уявляєте, що на людину справило враження? І в світі є надзвичайно величезна кількість таких цікавих моментів, про які навіть ми не задумуємось. Тому це перше. Помічайте цікаві речі в світі, цікавтеся цим, подорожуйте, і тоді буде змінюватись ваше мислення. Кожного разу із подорожі ми приїжджаємо із новими враженнями. Це не просто нові враження, це те, що впливає на наше формування, на формування нас як особистості. Ось, бажаю вам успішного формування себе як особистості. Куди ти їдеш далі? Доля покаже. Ну, це слова, це слова дійсно людина, яка бере від життя тільки найкраще, бере тільки задоволення. Ну і побажали ми тим людям, які хочуть кудись поїхати, ще побажайте тим людям, які хочуть, тим дівчатам, які хочуть виграти конкурс краси. Що ти їм можеш сказати? Дивитися мої сторі. Чули, знаєте, що Софія розвиває інстаграм? Заходьте, ми там дамо посилання. Останній пост мій ішов якраз про секрети перемоги. Секрети моєї перемоги. І там складено доволі багато. Можна нам головне трошки секретів? Головне розслабитися. Роману. Головне розслабитись, не боятися публіки, бажання просто викластися, показати емоції, не знаю, усміхатися щиро, розуміти, що ці люди прийшли і вони тебе підтримують. Головне це не боятися журі. Тому що в мене, знаєте, якісь такі були відчуття, о, страшно, страшно. І коли сказали, ну не переживайте, ну вони хотіли нас ще більше, ці журі, підтримати, аніж ми самі себе. В якийсь момент я це відчула. Ось. І не боятися. І, знаєте, не просто прийти і понадіятися на, не знаю, на удачу. Я вважаю себе везучою. Але, якщо ти думаєш, що ти найкращий, ти переможеш. Перемога на Старфейсі – це не просто везучість, це результат праці. Перепрошую?
Яке було питання? Ти з тих мотивацій певних. Якщо ти приходиш на конкурс і кажеш, я найкраща тут, я тут переможу, воно працює? Знаєте, я собі не говорила такого жодного разу. Куди б я не йшла, у мене не було такої цілкової самовпевненості. Замість того, щоб говорити собі, я прийшла і я найкраща, тут найкрасивіше, я переможу, краще візьми і попрацюй над собою. Тому що такі думки, вони дуже-дуже насправді просочуються в нашій поведінці. Якщо ти так вважаєш, то це, повірте, відчують всі, хто вас оточують. Це відчують люди, що якісь, не знаю, можливо, зверхність. Добре. Вони скажуть, о, дивіться, яка вона впевнена в собі. Ну, бути впевненою в собі просто без будь-яких, знаєте, таких підтверджень, зусиль, це безглуздя. Треба бути впевненою в собі, маючи якісь підґрунтя для того, і бути впевненою в собі для себе, а не для когось. У деяких, до речі, конкурсах краси є ще така рубрика, як «Мій талант». Ти не шкодуєш, що у Starface такого немає? Я радію цьому. Я радію цьому, тому що я ходила на гурток танців за своє життя. Я вчилася в музичній школі, правда, недовго, на фортепіано. Згодом я опановувала гітару, гру на гітарі і співала під гітару. І навіть співала під гітару на публіці, на виступах. І коли я брала участь, пам'ятаю, ще в школі в конкурсі краси, то так, я співала і грала на гітарі. Я думаю, що я би з цим впоралась, але був би складний вибір, що саме робити. Тим не менше, мені, напевно, я б вибрала декламування. Мені це найбільше подобається. Ну, це дуже класно. І, друзі, хочемо сказати, що наш час передачі вже полегенько добігає кінця. Він так завжди. Я побажай. Тільки розігналася. Ну, ти розганяєшся, якраз коли у нас закінчується передача. Софія, на побажання всім слухачам Радіо Західний Полюс і телеглядачам телеканалу 402. Друзі, побажаю вам впевненості в собі, такої ґрунтовної впевненості. Бажаю вам вимогливості до себе і ніколи не плутати вимогливість до себе із гордістю чи зверхністю. Бажаю вам щирості, відкритості і, як я вже писала в своєму останньому пості, чесних перемог. Сказала, як міс України, чесно. Ну, ви знаєте, так. Слухай, чекай, це для тебе. Це заслуговує обласки, так. Дякую. Ну що ж, друзі, ми на сьогодні будемо завершувати. Сьогодні ми говорили про Андору із Софією Гунерською, переможницею Starface of the Season сезону весна-літо 2018 року. Ну і з вами, як завжди, були ведучі Віка Петрова. Роман Матлюк, ми почуємося з вами дуже скоро. Канал 402, Радіо Західний Полюс. Будьте з нами, не перемикайтесь, далі цікавіше. Па-па.